Децентралізація у Миколаєві кульгає, бо чимало наказів досі йдуть із київських пагорбів. І один із таких прикладів нам навели самі городяни. У час курортного сезону на пляжах міста нічим дихати. Морський порт створює у лимані посеред міста звалище брудного мулу, який вигрібають, заглиблюючи дно біля причалів порту. Місцева влада каже, що згоди на це не давала, але з нею і не радились. Рішення від Міністерства екології. Водночас не лише відпочивальники страждають. Через забруднення води під загрозою робота дитячої вітрильно-веслувальної спортивної школи, блокується вихід у лиман і великих яхт. З інтервалом кожні 2 часа 1000 метрів кубічних, от тут вот це все сливається. От воно, ви, собственно, от воно жирне, воно настільки жирне, що, я не знаю, як нефть. Земснаряд «Сєвєродвінський» під прапором Танзанії скидає у Буський лиман брудний мул. Тиждень судно безперервно працює в акваторії Миколаєва. Всього за 100 метрів від міського пляжу. Вітер розганяє навкруги сморід старої солярки. Вода погибнет, она и сейчас погибает. Погибает флора, которая в этой воде, погибает фауна, погибает все, и погибаем мы. Я на своих внуках могу сказать, что в прошлом году покупались, шла зеленая вода, и на следующий день все дети были обсыпаны красными пятнами. Під загрозою робота дитячої вітрильно-гребної спортивної школи. Санстанція забороняє дітям тренуватися у брудній воді. Снимается то, что продукты гниения, эти продукты гниения при соответствующей погодной ситуации будут находиться все на пляже, в их клубе и близлежащей территории. Я больше чем уверен, что мы не сможем выходить на воду, мы не сможем тренироваться. Яхтсмени і представники школи звернулися до міської влади. Лиман забруднюють у межах Миколаєва. Місто не узгоджувало звалище мулу, стверджують чиновники і депутати. Земснаряд забирає ґрунт в районі причалів 3-го, 4-го, і от в цьому місці збрасують цей ґрунт. При этом, несмотря на все разговоры децентрализации, никаких ни разрешений, ни согласований город не давал. Все решения принимало Министерство экологии. Землечерпалка дістає мул біля причалів морського торгового порту. Там поглиблюють дно, аби під завантаження заходили більші судна. Порт заробить більше грошей. В адміністрації порту екологічні наслідки днопоглиблення не коментують. У Мінприроді запевняють, усі дозволи на роботи є. За результатом державної екологічної експертизи було визнано екологічну допустимість прийнятих проєктних рішень. З точки зору здорового глузду, безумовно, складування ґрунту в безпосередній близькості, наприклад, меж міста, і, напевно, це не є правильним рішенням. По рації із судна розповіли, що у такому темпі працюватимуть ще 2 тижні. Загалом мають вичерпати з дна 500 тисяч кубометрів мулу. Після розголосу проблеми порт пообіцяв знайти інше місце для скидання. Але сьогодні землечерпалка досі працює. Олена Горячева, Оксана Ткачова, Олексій Уманський. Факти ICTV.